Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, я Соломія Струс. На повороті в село Конопківка, що біля Микуленців, люди продовжують чергувати на блокпості. Про це повідомив житель селища Воля Ігор Пасєка. За його словами, місцеві жителі планують залишатися на блокпості, доки евакуйованих з Китаю не поселять на обсервацію. Там перебуває зараз наша кореспондентка Богдана Сарабун. Вона з нами на зв'язку. Богдано, що там зараз відбувається? Вітаю, Соломія. Ми зараз знаходимося на одному з трьох блокпостів. Він знаходиться за 2 кілометри від санаторію Медобори. За словами Ігоря Пасєки, люди тут чергують цілодобово від 18 лютого. Саме тоді в інтернет-ЗМІ з'явилася інформація, що санаторій Медобори можуть поселити евакуйованих з Китаю людей. Зараз тут вже більше сотні людей. Також приїхали депутати облради. Вони організували собі тут польову кухню, також гріються біля вогню. Кажуть, що будуть чергувати тут, допоки вже точно не впевняться в тому, що евакуйованих людей з Китаю розмістили саме на Полтавщині і не привезуть їх сюди. Наше запитання, чому ж вони все-таки проти того, щоб привозили людей до санаторію Медобори? Місцеві жителі відповідають, що він не обладнаний для того, щоб в разі підозри на коронавірус лікувати цих людей. Також він взагалі не обладнаний для будь-яких пацієнтів. Ми спілкувалися з одною місцевою жителькою, вона нам розповіла, що, мабуть, там навіть немає марливих пов'язок у медсестер. Люди продовжують чергувати, будуть тут також сьогодні, до ночі, напевно, говорили нам. І це, можна сказати так, що все. Це була Богдана Сарабун. Вона зараз перебуває на блокпості біля Конопківки, біля Медоборів. Нагадаю, блокпости діють з 18 лютого. Люди створили їх, щоб не допустити ввезення евакуйованих з Уханю до санаторію Медобори. Блокпост біля Конопківки обкопали. На акцію проти ввезення евакуйованих до Медоборів 18 лютого вийшли майже 300 осіб. Про це повідомила голова селищної ради Микуленців Петро Осіпчук. Вчора на позачергову сесію облради приїхали близько 500 людей з Миколинецької громади. На цій сесії депутати написали звернення до президента та прем'єр-міністра України. У ньому йшлося про те, щоб не поселяти українців, евакуйованих із Китаю, в санаторії Медобори. У зверненні також написали, що область та заклади охорони здоров'я Тернопільщини технічно не готові прийняти цих людей. За це звернення проголосували одноголосно 38 депутатів. Також депутати звернулися до керівництва України, щоб ті не допустили силового розгону блокпостів у Миколинецькій громаді. У Тернополі на площі Героїв Євромайдану розпочався мітинг реквієм за загиблими під час Революції Гідності. Вшанувати героїв прийшли понад 500 осіб, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Вони помолилися за вбитих на Майдані, поставили квіти і свічки до пам'ятника Небесній Сотні. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого відповідно до указу президента України від 2015 року. Цього дня, 2014 року, на вулиці Інститутській в Києві силові підрозділи розстрілювали протестувальників, які виступали проти відмови керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію. 11 квітня 2014 року Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих героїв Небесної Сотні під час Революції Гідності 105 осіб. У Небесній Сотні семеро героїв з Тернопільщини – це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян, Назар Войтович і Василь Аксенин. І у цей день, 2014 році, на Майдані загинув наймолодший герой Небесної Сотні з Тернопільщини Назарій Войтович. Хлопцеві було 17 років. В його рідному селі Травневе з Баразького району іменем Назарія Войтовича назвали школу. В пам'ять про нього створили мистецьку резиденцію та музей. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича в селі Травневе. Її створили в пам'ять про наймолодшого героя Небесної Сотні з Тернопільщини. Ініціював проєкт батько Назарія Юрій Войтович. Розповідає, Назар хотів стати художником, тому саме так вирішив вшанувати сина. Назар вчився на факультеті дизайну в кооперативному технікумі в Тернополі і мав йти в Львівську академію мистецтв. І хотів бути художником і дизайнером. І так. Продовження справи, мистецька резиденція відкрилася для молодих художників, для розвитку молодих художників, ну не тільки художників, для творчих людей. Тут митці виставляють свої роботи, проводять майстер-класи для дітей, розповідає Юрій. Це малювання, гончарство, гравюра.
Видите, тут таку писанку вирізається. Просто принцип. Він показує, як зробити таку гравюру. Намащується фарбою, і тоді під папір, і перекатали, і все. Тут облаштували бібліотеку. Ці книги, каже, передавали зі всієї України. Фінансує резиденцію Український фонд культури. Взимку резиденція не працює. Поки що немає опалення, каже Юрій Войтович. Відкриває її щороку 2 червня у день народження Назарія. Юрій Войтович розповідає, суди в справах про вбивства на Майдані почалися аж через рік після смерті Назара. Справи розглядали впродовж 5 років. У те, що вбивця сина буде покараний, каже, не вірить. Діло в тому, що зараз повідпускали, і зараз 2 беркутівці вернулися для продовження своєї справи. Оправдовувати беркут, що вони там досить чесні, правильні і все робили по закону. Я ще говорив 6 років назад, теж питалися, я казав 10%, що їх покарають. Ну, може, покарають, навіть, як би сказати, не покарають, а за 10-15 років, десь вже можна 5 чи 10 років, може, або ще 15 років, що суд буде закінчений. Ми ходили, ні один суддя не хотів братися за справи. То потім вже один чук, що взявся за це, а всі судді робили відводи. Це школа Травневого, де вчився Назарій. Навчальний заклад перейменували на його честь. Також у 2015-му в школі відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, а також атрибути з Київського майдану. Створювали музей батько Назарія, друзі, родичі, працівники школи. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок. І надзвичайно потужний такий духовний знак. А це кімната Назарія Войтовича. Батько каже, лишив все, як було. Тут його картини. Були роботи на виставці. Мистецтво тут є. Так, воно все запаковано. А це вірші Назара. Їх виставляли в мистецькому арсеналі в Києві. Зима, сніг навколо падав, а я йшов, все бачив і не знав, що все мене, усе розтане, і прийде весна, і зацвітуть сади, луга, міста. А так-то хочеться прожити своє життя поцікавіше. Ну так, щось воно близько до тої зими, що воно було. Такі вірші, каже, Назар писав у 5-6 класі. Юрій Войтович показує дитячі фото сина. Мама, то я, то Назарко. Дуже такий допитливий, бо він же такий, як трохи більше. Але він то все. Як його то все інтересувало? До Києва на Майдан хлопець поїхав 19 лютого, а наступного дня його вбили. Це останнє фото Назара Войтовича. Як він так був, так і поїхав. Так і він в тій шапці, то все так і там загинув. Потім я його так і впізнав тільки по тому шаліку, бо тому що там попала куля, але якраз так в лице, то неможливо було впізнати. Ці нагороди посмертні. Звання Героя України Назару Войтовичу присвоїли 21 листопада 2014 року. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!